Цікаво, чому замовчується той факт, що організатор і перший командир Братславського полку Данило Нечай, претендент на гетьманську булаву, співавтор перемог війська Запорізького під Жовтими водами, Корсунем, Пилавцями, в союзі з полковником Кривоносом та іншими вів відкриту боротьбу проти гетьманства Хмеля і його зрадницької політики. На цьому фоні дуже дивним є той факт, що після таємної загибелі Кривоноса досвідчений полковник Нечай з найближчими людьми потрапив в оточення під Ворошилівкою. Хтось доніс Мартину Калиновському про місце знаходження Данила Нечая з невеликою кількістю охорони. Козаки були негайно оточені поляками і після жорстокого бою всі вбиті. Таким чином Україна втратила ще одного військового генія, а Хмельницький позбувся конкурента. Але висновки, як завжди, робіть самотужки.